Одразу попереджу. В моєму списку немає Duolingo. Вивчення української мови з Duolingo занадто повільне, занадто непрактичне, і там зустрічаються помилки. Маю запитання. Як часто в своєму житті ви казатимете: «Моя качка знає більше англійських слів, ніж я»? Однак мушу визнати, цей додаток може бути корисним для вивчення українського алфавіту. Моє ім'я Ганна, я дипломована викладачка мов, і один з чудових ресурсів вивчення української мови може бути Slow Ukrainian with Євген. Тут публікується відео простою українською на прості буденні теми. На цей момент таких відео більше 100. А крім того, Євген розказує про Україну та відвідує цікаві місця. Як і Євген, я також підтримую імерсивний метод вивчення мови. Коли ви вивчаєте українську без перекладу на вашу рідну мову. З власного досвіду вивчення іноземних мов скажу, цей спосіб надзвичайно ефективний. Інший корисний ресурс – interpels.net. Це сайт, де ви можете знайти друга по переписці та практикувати мову. Спілкування – одне з трьох найкращих методів вивчення мови швидко. Про інші два я розказую у цьому відео. Подивіться, якщо ви пропустили. Я сама активно користувалась interpels.net, коли вивчала шведську та іврит. Там я знайшла багато друзів, з якими практикувала Language Tandem – мовний обмін. Користуватися сайтом просто. Ви вводите фільтр, бажану мову, стать та вік. Так, і звичайно, цей ресурс безкоштовний. До того, як ми перейдемо далі, хочу нагадати. Дієвий безкоштовний ресурс – це мій YouTube-канал Ukrainian Language – Українська мова. Я маю більше 10 років викладання та перекладу і сама вивчила декілька іноземних мов. Тут я ділюсь своїм досвідом та порадами, а також безкоштовними лекціями, щоб допомогти вам досягти ваших цілей з українською. Ukrainian Lessons with Anna Ogoyko може також бути вам корисним. Це підкаст англійською мовою, тому повного занурення у вас не вийде. Вивчення мови може бути довшим. Коли ви отримали базис, я раджу включати українське радіо, наприклад, nrcu.gov.ua або підкасти у Spotify та просто слухати фоном. Якщо у вас виникають запитання, існують спільноти, наприклад, на Фейсбуці, де ви можете обговорити хвилюючу вас тему. Ніщо не замінить підручник. Справжній, паперовий, з вправами. Вправи існують для того, щоб ви зробили достатньо помилок до вашої справжньої комунікації в реальному житті. Якщо ви не готові купувати підручник, шукайте відео з вправами. Наприклад, такі є на моєму каналі. Чи було для вас щось нове? Повідомте у коментарях, щоб більше людей дізналося. Не забудьте поставити лайк та підписатися. І ми побачимося наступного разу.